є правка кримінального провадження. Фішингом займав. На годиннику 10 година 32 хвилини. Будемо завершувати обшук. Національна поліція ліквідувала масштабну шахрайську схему, учасники якої завдали збитків громадянам України на загальну суму понад 15 мільйонів гривень. 56 учасників з 11 скам-спільнот створювали та розповсюджували фішингові посилання через месенджери та соціальні мережі. Вони маскували свої дії під виглядом надання допомоги від держави та продажу різноманітного товару в інтернеті. Дані банківських карток, які вводили потерпілі, автоматично ставали відомими шахраям, після чого вони виводили всі грошові кошти на свої підконтрольні рахунки. Взагалі від дій шахраїв постраждало понад 10 тисяч осіб. В операції приймала участь 500 поліцейських. За фактом шахрайських дій відкрите кримінальні провадження. Учасникам може загрожувати до 12 років позбавлення волі. В ході реалізації даних матеріалів було припинено діяльність 11 скам-спільнот, які являють собою 11 закритих телеграм-каналів. Численність в кожному такому телеграм-каналі може складати від 100 до 1 тисячі осіб, які займаються фішингом. Кожен учасник і кожен день формував понад 20-30 фішингових посилань та розсилав їх за счет того, що інтернет є доступний, за счет того, що є масовість, за счет того, що ці фішингові посилання формуються телеграм-ботом в автоматичному режимі, тобто вони шукали таку велику кількість громадян. Одноразово заволодіння коштами варіювалось від 5 тисяч до 100 тисяч гривень з одного потерпілого. Для того, щоб не стати жертвою подобної схеми фішингової, то є така одна універсальна порада для громадян. Коли ви спілкуєтесь з кимось в інтернеті, чи щось оформлюєте, щось купуєте, чи хочете отримати допомогу від держави, та вам пропонують перейти по якійсь ссылці, не переходьте по ній. А якщо вже перейшли, то виходьте та ні в коїм разі не заповняйте там номер, не вказуйте дані, номер карти, CVV-код, срок дії, бо станете жертвою шахрая.